За минулу добу у зоні бойових дій зафіксували 55 обстрілів з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Противник вів прицільний вогонь по опорних пунктах в Мар'їнці. В результаті чого один військовий отримав поранення, повідомляють у штабі АТО. Під обстрілом також були Піски, Опитна, Авдіївка та Майорськ. На Маріупольському напрямку зафіксували 4 безпілотників.